Собака вкусила 15-річного Кирила біля 34-ї школи. О 8:30 ранку, коли хлопець вів молодшу сестру до дитячого садочка. Кирило Ткаченко розповідає, як все було. Я йшов відводити сестру в садок і проходив повз своєї школи. І прямо біля школи вискакує собака і хоче сестру вкусити. Я розвернув, щоб її не вкусила, і вона мене за ногу схватила. Я її відразу відкидаю, і вона починає тікати. Нога починає сильно боліти. Відвожу сестру в садок, повертаюся додому, знімаю штанину і там бачу, що нога покусана. Мама хлопця Валентина Ткаченко говорить, така ситуація в сім'ї сталася вперше. Жінка написала пост у Фейсбуці. Відгукнулися знайомі. Вони і допомогли з транспортом, щоб доїхати до лікарні. Приїхала до обласної лікарні. Що зробили? Зробили перев'язку. Так як були глибокі укуси, що вакцинувати не будуть. Протягом доби ми повинні знайти собаку. Якщо собака там не районна, не домашня або якась, або з якоїсь причини її не знайдуть, після цього для профілактики почнуть робити щеплення. Щеплення будуть робити тільки вже, коли ми підемо через добу до нашого дільничого за місцем проживання. Там вже з ним будемо вирішувати питання. Тобто, чи видадуть вони нам її безкоштовно, чи є вони, або взагалі вже потрібно було почати їх робити. Нам цього не сказали і нічого, в принципі, в лікарні не робили. Нам дали довідку, обробили рану, наклали пов'язку. Речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев пояснив, чому Кирилу Ткаченку не зробили вакцину одразу після укусу. Для того, щоб використати антирабічну вакцину, це рішення приймає лікар. Це залежить від різних факторів, тобто глибина, важкість укуса і таке інше. Це приймає рішення тільки лікар. Але у цьому стані я знаю, що було рекомендовано звернутися до сімейного лікаря, тобто для дільничого лікаря, який прийме рішення. Тому що, на думку лікаря, це не критичний. Дитини не критичний стан. Мамі хлопця Валентині Ткаченко в обласній дитячій клінічній лікарні видали дві довідки. Довідку я ось взяла. Одну ми взяли довідку на дільничого нашого. Тому що протягом доби ми будемо чекати, відловлять собаку чи не відловлять. Станеться щось з моєю дитиною або не станеться. Тобто я повинна спостерігати, підніметься температура, що-небудь там почнеться робитися з раною або що-небудь ще. Тобто ми просто чекаємо. Друга ось навила в собака, яку я повинна передати в центр. Тобто я повинна кинути зараз все і поїхати в центр захисту тварин. Директор підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський говорить, що собаку почнуть шукати, щойно отримають від травмованого довідку про відлов та опис тварини. Я зразу ставлю завдання ловцям. Вони виїжджають, шукають цю собаку тут. Якщо ні, то завтра зранку шукають. Ну, найближчі там декілька днів будемо шукати, сподіваюся, що ми її таки зловимо. Якщо собаку знайдуть і відловлять, то її 10 діб утримуватимуть на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». Наш лікар дивиться, робить первичний огляд тварини. Після цього повідомляє Державну ветеринарну службу, нашу міську ветлікарню, про те, що відловлена тварина по покусу, фіксує цей виклик. Після того, як 10 днів пройде, ветеринарний лікар, вже безпосередньо лікар державний, обдивляється тварину, підтверджує, що вона здорова і видає відповідну довідку. Якщо тварину визнають хворою, то Державна служба ветеринарної медицини об'являє у місті карантин та проводить відповідні процедури, говорить директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. Поки що всі тварини, які були відловлені, скажімо так, ознаків сказано у них не було. Кирило Ткаченко говорить, раніше бачив на цьому місці собак, але людей вони не кусали. Впевнений, що собаку не провокував. Просто йшов, і вона знізвідки вискакує і починає просто ось відразу кидатися. Мама хлопця Валентина Ткаченко бачила, як люди, які живуть поруч, годують там вуличних собак. Ми вже навіть лаялися з парою жінок. Отам, де газон, лавочки. Біля ОБК жінка постійно приходить, підгодовує. Я нічого проти не маю, зрозуміла справа, шкода тварини. Але не факт, що тепер, коли вже холодно, коли немає можливості їх підгодовувати, вони трішки можуть бути озлоблені або там голодні. Вони можуть кинутися. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський пояснює, що могло визвати в собаки агресію. Зараз холодно, собаки вже голодні, вони активізувалися, у них є зараз певні, скажімо так, погляди на людей, які їх оточують. Я не знаю, що в цьому випадку. Більшість випадків кусають собаки, які прикормлені на якоїсь території,
вони вважають цю територію своєю і захищають її від сторонніх осіб. Речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев говорить, що вакцина в Миколаєві є. Миколаївщина і Миколаївська область має необхідну кількість вакцини усіх типів. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.